Кінець навчального року та початок літа – довгоочікувана пора для школярів. Та більше того, 1 червня в Україні відмічають День захисту дітей. Отож, розваг для маленьких карманців буде чимало. Власне, початок цього свята буде 31 числа. Поряд із традиційними останніми дзвониками, які будуть проходити на базах закладів загальної середньої освіти, ми організовуємо в цьому році свято останнього дзвоника для випускників 11 класів, яке буде проходити на площі біля виконавчого комітету об 11 годині, і в ході якого буде і вручено премії одноразові міського голови, обдаровані учнівській молоді за напрямками художньої творчості, спортивні досягнення та навчальна діяльність. 1 червня на базах навчальних закладів міста відбудеться урочисте відкриття прошкільних таборів з денним перебуванням дітей. О 10:00 у парку Миру розпочнеться свято «Кольори дитинства», куди запрошуємо діток із шкіл, із таборів відпочинку та їхні команди для того, щоб позмагатися у цьому святі. Це буде конкурсна програма, розрахована приблизно на 2 години, само собою з подарунками, з морозивом, як це традиційно у нас прийнято. 1 червня о 13 годині на базі Центру культури та дозвілля відбудеться традиційний щорічний фестиваль «Танцювальний млин». Запрошені усі хореографічні колективи Акерману, відмітила в управлінні освіти. Там буде програма приблизно на 3 години. Паралельно на площі перед виконавчим комітетом будуть працювати атракціони. Частину нам передали безкоштовні квитки, ми роздали діткам. Інші можуть за власний кошт порозважатися там. Цей же день на спортивному майданчику по вулиці Сонячній буде проходити турнір серед дітей по міні-футболу, волейболу, баскетболу. За окремим графіком відбудеться і привітання вихованців інтернатних закладів та Центру соціально-психологічної реабілітації Служби у справах дітей Білгород-Дністровської РДА. Заплановано також і захід для дітей з особливими потребами. Хай щастю дитини не буде кінця в одному з кафе міста. І наступного дня, і як продовження свята дитинства, і в рамках проведення Дня міста, ми беремо активну участь з дітками і в ранковій зарядці, яка відбувається на пляжі зранку, і в забізі, і в розіграші спортивної лотереї. Так само наші колективи будуть озвучувати, прикрашати, розбавляти спортивні заходи художніми номерами. І далі переходимо на площу перед виконкомом для участі у конкурсі квіткових композицій. У святкуванні Дня захисту дітей буде задіяний і Михайлівський сквер. У відділі культури теж приготували розважальну програму для маленьких акерманців. Початок о 10:00 під назвою «Свято дитячих посмішок». Що буде на цьому святі? Ми запрошуємо всіх городян прийти з дітками і взяти участь. Там буде концертна програма, яку готують дитячі колективи культури. Це колективи музикальної школи і колективи танцювальні Центру культури та дозвілля. Колектив художньої школи готують розваги для дітей. Це малюнок на асфальті, а яскравий аквагрим теж додасть настрою малечі, каже Світлана Байло. Як це буде проходити? Діти, старші дітки художньої школи, які вже вміють малювати, вони підготують такі ескізи, декілька варіантів. Дитина може підійти, вибрати, яку розмальовку на обличчі хоче дитина, і йому цю розмальовку таку веселу зроблять. Це безпечний спеціальний аквагрим, і можна буде весь день ходити з такою розмальовкою, не в Інстаграм, там в програмі, а натуральну розмальовку отримати. Отож, дорогі акерманці, а особливо малеча, на вас чекає яскраве, незабутнє свято. 1 червня на різних локаціях міста з подарунками, конкурсами та розвагами. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.